Кафе, ресторани та готелі мають бути доступними для людей з обмеженими фізичними можливостями. Такі вимоги поставили програми «Сервіс по Вінницьку», яку започаткували у лютому цього року. Сьогодні у міській раді відбулася зустріч з підприємцями, на якій йшлося про те, що саме має бути облаштовано у таких закладах, щоб люди на візках могли туди потрапити та комфортно себе почувати. Наші репортери дізнавались, які саме пристосування потрібні людям з обмеженими фізичними можливостями. Тут навколо достатньо, щоб піднятися людині. Я тільки ж треба поруч з одного боку. Низький поріг, широкі двері, так ширинку ліпрес могла пройти. І двері, які відкриваються в сторону протилежного пандусу, щоб людина могла собі вільно зайти в сторону. Такі параметри достатні для того, щоб людина відчувала себе комфортно. Людина з інвалідністю – той самий споживач послуг і той самий клієнт. Що якщо він приходить в готель чи в якийсь заклад харчування, ресторан чи кав'ярню, то він лишає там гроші. І він туди буде частіше приходити, і він приведе туди ще своїх друзів, якщо він побачить, що в закладі є всі умови для того, щоб він міг там вільно бути, перебувати. Ми знаємо, що сьогодні розробляється програма стратегії розвитку міста Вінниці 2020. І надзвичайно важливий елемент цієї програми – це сервіс по Вінницьку, це доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями до послуг, які надаються в місті Вінниці. Це заклади громадського харчування, торгівлі. І надзвичайно важливий аспект – це саме готель. Чому? Тому що сьогодні спільно з громадською організацією «Гармонія» ми провели зустріч з підприємцями з приводу того, що ці заклади обов'язковому порядку повинні бути облаштовані саме для таких людей. Біля сходів має бути пандус. Якщо вже є сходи, то має бути пандус згідно державних будівельних норм. Це 1 до 12. Якщо метр висоти, то 12 метрів довжини. Є багато зараз закладів, і ми робили таку перевірку. Навіть пандус є. Але такий поріг, от вище 2 сантиметрів, це вже перешкода для мене. Дуже важливо, щоб у всіх місцях громадського призначення були санвузли. Якщо немає можливості зробити окремий, то нехай буде той один, який є. Але будуть широкі двері і буде широка кабінка, де б людина могла на візку заїхати, закрити за собою двері. І щоб поручні були біля унітазу, звичайний унітаз. Сьогодні у нас немає взагалі жодних готелів, які би могли прийняти відповідну делегацію, а у нас була така можливість, верніше, у громадській організації «Гармонія», була можливість провести відповідну зустріч зі всієї України і не тільки, саме в місті Вінниці. На жаль, сьогодні ми не знайшли такого готелю, де б могли цих людей розмістити. Також у програмі пропонується облаштування спеціальних парковочних зон для людей з обмеженими фізичними можливостями. Як ось тут. Тут є спеціальні позначки, але, як ми бачимо, місця зайняті. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».